Аукціон з продажу танка, який зараз стоїть у старому парку Тернополя, вдруге не відбувся. У чому причина? Впродовж тижня фахівці зі Сполучених Штатів Америки працюватимуть із українськими протезистами та фізіотерапевтами. Меблі й одяг, яким 100 років. Тернополянка відновлює хату, збудовану її прадідусем та прабабусею. Аукціон з продажу корпуса танка Т-34, який Тернопільська міська рада виставила на продаж, скасували. Продаж був запланований на сьогодні. Стартова ціна лота – 436 тисяч гривень. Про це пишуть на сайті «Прозоро». Торги не відбулися, бо не було учасників. Ми прийшли до комунального підприємства об'єднання парків міста. Його директора Миколи Ткача на місці немає. Телефоном він нам відповів, що про танк коментуватиме з погодження речниці Тернопільської міської ради Мар'яни Зварич. На наші дзвінки вона не відповідає. Танк виставили на продаж вдруге. Попередній аукціон, який мав відбутися 23 жовтня, скасували. Тоді стартова ціна була майже 900 тисяч гривень. Науковий співробітник обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток-культурної спадщини Володимир Салук розповів, танк Т-34 є пам'яткою історії місцевого значення. Цей танк, це моделі Т-34, він створений ще для боїв Другу світову війну, і як згідно паспорту, ніби повідомлялося попередніми дослідниками, що він брав участь в боях за Тернопіль, але це ще не є підтверджено. Власне, це раніше був робочий танк, і пізніше, у 1969 році, до 25-ї річниці звільнення Тернополя від нацистів, то було встановлено його на Майдані Перемоги. Пам'ятки місцевого значення, згідно закону про охорону культурної спадщини, вони можуть перебувати в приватній власності. Проте, якщо є у власника, він повинен заключити охоронний договір з Департаментом культури. Зараз танк стоїть у старому парку. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про продаж Т-34, кажуть. Це той танк, я так собі думаю, що він ніде не годиться, ні на фронті, ніде не годиться. Його тільки на металолом переплавити і заробити гроші і віддати воїнам. Мені особисто він не заважає, але якщо є перспектива допомогти ЗСУ, то тоді, звичайно, що краще, щоб це для користі. Едді Леопольдо Фуентес та Патріша Янг – двоє фахівців зі США, які приїхали до Тернополя з практичним семінаром для медиків. Впродовж тижня вони вчитимуть 10 протезистів і 10 фізіотерапевтів протезувати людей, які втратили ноги. Ми будемо показувати нові техніки, за якими вони можуть протезувати, і нові матеріали, з якими можна протезувати. Під час навчання, розповідає Едді, планують безкоштовно зробити протези пацієнтам зі складними ампутаціями ніг. Пацієнти, яких нам підібрали цього разу, це дійсно дуже складні випадки, в яких здебільшого протезисти кажуть: «Вибачте, ми вам не можемо допомогти». Ми вже оглянули пацієнтів і впродовж цього тижня ми плануємо зняти зліпки, зробити і зібрати протези. Мета на цей тиждень – поставити пацієнтів на ноги і допомогти їм зробити перші кроки. Ми маємо запротезувати 4 кінцівки. Один пацієнт буде з подвійною ампутацією вище колін, з ампутацією обох стегон. Один пацієнт буде з короткою куксою правого стегна і ще один з короткою куксою лівого стегна. Головна мета – поділитися практичним досвідом протезування таких складних випадків для того, щоб лікарі могли продовжувати робити це в Україні. Олена Цимбалюк – логістична та операційна директорка проєкту підтримки протезування в Україні «Протез Хаб», яка й організувала навчання. За її словами, роблять це за підтримки швейцарського посольства та громадської організації «Пацієнти України». Участь у тренінгу беруть лікарі не лише з Тернополя, а й з Чернівців, Вінниці та Одеси. Мета, щоб ті, хто пройде цей обмін досвідом тут, вони могли ділитися отриманими знаннями зі своїми колегами на місцях. Навчання відбувається на базі лікарні швидкої допомоги, розповідає директор медзаходу Ярослав Чайківський. Таких пацієнтів в нас зараз дуже, дуже багато. Це в основному молоді хлопці, які втратили нижні кінцівки внаслідок мінно-вибухових травм. І відповідно питання протезування та реабілітації цих молодих людей стоїть дуже гостро. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.
У Домі печалі попрощалась із захисником України Богданом Червінським. 37-річний Богдан Червінський був командиром кулеметного взводу. На лаї героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Віктор Білас вручив грамоту пошани матері загиблого бійця. Більше 12 років Богдан Червінський працював у Лондоні, розповідає друг загиблого Михайло Гайда. Чоловік каже, там вони познайомились. Зараз Михайло воює. Молодший від мене на років 9 чи на 10. А тут же зустрілися на війні, фактично в сусідніх підрозділах. Настанови переважно йому давав я, бо я старший. Я служив в різних підрозділах силових ще до війни, то в мене було більше досвіду, я йому давав досвід, він приїжджав до мене, щоб я йому щось допоміг, підказав. Попрощатись із своїм найстаршим онуком прийшла бабуся загиблого Ганна Гузій. Він завжди заспокоював, все казав, що все буде добре, а тут, каже, жартував. Він весь час до мами он дзвонив, як мама питає, стріляють, він каже, та трохи, а коли йшов на бойове завдання, то він казав, що, ну, питають, ти куди зібрався? А йду з хлопцями в кар'єр постріляти. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Тернопільську міську комунальну лікарню номер 3 і міський лікувально-діагностичний центр об'єднають з лікарнею швидкої допомоги. Про це під час брифінгу розповів директор лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За його словами, таким чином формують спроможну мережу медичних закладів. Ми вже працюємо над формуванням штатного розпису, процес вже практично завершений, і я хочу сказати, що в результаті цього приєднання у нас не будуть звільнятися працівники в тих лікувальних закладах, які приєднуються до нас. Ми вже чітко пропрацювали структуру. В цій структурі не буде дублювання, так як ми маємо на сьогоднішній день відділень в різних лікувальних установах. В єдиній установі лікарня швидкої медичної допомоги буде уже одне хірургічне відділення, одне травматологічне відділення. На базі лікарні номер 3 планується відкриття нових стаціонарних відділень. Це буде кардіологічне, ендокринологічне і офтальмологічне відділення. Там залишається стаціонарне відділення реабілітації для жителів Тернопільської громади. Начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак розповів, для чого об'єднують ці медичні заклади. По всій території нашої країни створюються і створені кластерні і надкластерні заклади охорони здоров'я, щоб привести у відповідність ту мережу лікувальних установ, які є по всій території України. На запитання, скільки грошей зекономлять, коли медзаклади об'єднають, Василь Данчак відповів. Міська комунальна лікарня номер 3 має ідентичні пакети надання медичних послуг, як і лікарня швидкої допомоги, а також і міський лікувально-діагностичний центр має теж той самий пакет надання медичних послуг, законтрактовані з Національною службою здоров'я України, що і лікарня швидкої допомоги. Тобто, фактично, ті самі медичні послуги, ті самі пакети будуть надаватися в межах вже однієї кластерної лікарні швидкої допомоги. Члени Тернопільського осередку спілки української молоді через відеозв'язок спілкуються із сумівцями, які зараз захищають Україну на передовій. Дистанційно, але одночасно вони бігтимуть найдовший у світі марафон. Один із учасників забігу, Діброва, зараз воює на харківському напрямку. Гордуюсь, подруги та друзі. Неймовірно радий, що незважаючи на відстані і ситуацію, ми з вами одні в думках і наших діях. Разом ми сили, разом до перемоги. Слава Україні! 12 тисяч годин триває повітряна тривога у Луганській області. 3539 днів триває війна Росії на території України. Ці дані вказані на стартових номерах бігунів найдовшого в світі марафону. Окрім цього, на кожному номері учасник пише ім'я військовослужбовця, якому присвячує забіг. П'ятирічній Юстині стартовий номер приклеює мама. Дівчинка сьогодні наймолодша учасниця забігу. Каже, марафон бігтиме вперше. Наталія Ковальова. Сумівка військова, яка зараз в гвардії Лють воює за нас, за Україну. 85 членів спілки української молоді зараз воюють. 15 із них з Тернопільщини, розповідає сумівець Святослав Липовецький. Для нас це важливо із точки зору, щоб діти відчували причетність, тому що вони отримують очевидну медаль, як
таку відзнаку, але вони також і жертви, вони чи їхні батьки, вони жертвують якраз гроші, які йдуть на ПВО. І це для нас виховний момент, і також це такий спосіб, і я думаю, що і популяризація здорового способу життя, тому що в них вже кілька різних марафонів вони бігали. На жаль, цього разу це не аж така велика група, це десь біля 15 чоловік, але через те, що не всі встигли зареєструватися, щоб отримати ці відзнаки. Леся Голик бігтиме з двома своїми собаками – Кексом і Мрією. Свій забіг присвячує двом бійцям, але, каже, думатиме про кожного, хто зараз захищає Україну. Я біжу за двох своїх добрих друзів. Один є сумівець, а інший не сумівець. Але, як і мої молитви, так і цей забіг, він є про тих всіх бійців, які зараз воюють, які за тих професійних спортсменів, які не можуть бігти свої марафони, за аматорів, які просто люблять біг, і біг є способом їхнього життя, і за всіх бійців, які дають мені можливість сьогодні робити те, що мені найкраще вдається, а найкраще мені вдається це виховувати українську молодь. І я, проводячи всі свої недільні заходи, всі заходи для дітей, наші сходини, завжди пам'ятаю про те, завдяки кому я це маю можливість робити це. Тому ми сьогодні номінально на спині написані одні люди, але біжу я за всіх, кого ношу в серці, за всіх, за кого молюся, за здоров'я і за упокій. Стартують у парку Сопільча від пам'ятника Славку Луцишину, наймолодшому вояку Першої світової війни. Обрали дві дистанції для молодшого юнацтва коротша. Вони фінішують біля прапора України. Тут учасникам вручають медалі. Серед молодшого юнацтва – 11-річна Марта. Я забігла за свого дядька, який зараз в морській піхоті, його звати Роман. Після спільного фото старше юнацтво продовжує забіг. Вони біжать до пам'ятника Степану Бандері. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Заходьте. Марія Молодика зберегла стару хату у селі своєї бабусі в такому вигляді, який вона мала майже 100 років тому. Це, каже жінка, традиційне житло галицьких селян кінця 19-го, початку 20-го століття. Самими цінними експонатами в мене є отакі вишиті бабусею килими. Цю хату побудували мій прадід і моя прабабуся Домінька і прадід Михайло. Вони побудували її в 1928 році. На комені є ще залишки дати. Вже залишки, бо це все одно все руйнується з часом. Ідею, яка з'явилася 5 років тому, Марія Молодика втілила у проєкт, який так і назвала «Бабусина хата». Тут безкоштовно проводить екскурсії для школярів і студентів. Її бабуся була репресована радянською владою та вивезена до Сибіру, каже Марія. В одній із кімнат цього будинку зробили колгоспний магазин. Після повернення бабуся викупила у влади цю кімнату, каже Марія. Вона розповідає, з тих часів стіни, долівка та покрівля залишилися ті самі. Старовинні меблі та посуд, знаряддя праці та ікони, Марія каже, намагається відтворити атмосферу того часу. Бабусина хата складається із двох кімнат. Одразу, коли сюди заходиш, то помітно, що кімнатка зовсім інша. Оце ранкове світло з кухні, з закамарку, ті запахи, коли бабуся готувала сніданок. Ну, я це пам'ятаю. Спала я на ліжку з прабабусею, яка цю хату будувала, там от є її фото. У цій кімнаті Марія Молодика зберігає два бабусині рушники. Коли бабусю забирали, її забирали в одній у цій сорочці, якій вона була, вона більше нічого на собі не мала. І вона там вже на Сибіру, з тієї залишки тієї сорочки, вона привезла в таких рушничках. Піч також збереглася до наших днів, справна і досі, каже жінка. В п'єцу готувалася їжа і випікався не лише хліб, взагалі, в принципі, готувалися всі страви в печі. І це давало і тепло. Щоб повністю реставрувати хату, потрібні кошти, каже Марія Молодика. Марія каже, їй пропонували збудувати дешевшу копію хати. Навіть якщо зробити копію, це вже копія, це вже зовсім по-іншому. Тому вона для мене, вона як частина мене, частина моєї сім'ї. Тому я буду її максимально зберігати, скільки я зможу, скільки Бог дасть мені сили на це. І я вірю, що з'являться люди такі, як і я, ще більше, яким це буде цінно, з'являться ресурси, і ми зможемо їй подарувати друге життя. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.